Майстер-клас для журналістів. У Дніпрі вихованці станції юних натуралістів розказали і показали місцевим журналістам, як треба садити плодові дерева. Гуртківці саджають на своїй станції дерева, квіти і дбайливо їх доглядають. Так діти роблять свій внесок в програму озеленення міста. Серед гуртківців і 13-річна Єва. Навички садівництва опановує 3 роки. Розповідає, за цей час висадила десь із десяток дерев та квіткових кущів. Ділиться зі ЗМІ деякими секретами посадки. Персик – це теплолюбиве дерево, це ми можемо визначити і за листками, і за його будовою також. Його треба саджати краще, чого восени. Якщо дерево любить сонце, його треба саджати на сонце. Якщо ж ні, ну, треба саджати більше в холодніші міста. Якщо ж воно не любить, треба саджати в холодніші міста. Аби персикове дерево прижилося і в майбутньому плодоносило, треба строго дотримуватися правил висадки, кажуть юні натуралісти. Перед посадкою дерева нам потрібно відрізати всі пагони. Навіщо? Щоб зменшити випаровування. Щоб рослина, ну, щоб волога в рослині залишалася. А також коренева система. Якщо ви повітили, що вона пошкоджена, це треба відрізати. Як ми бачимо, вона не пошкоджена і відрізати не треба. Також нам треба зняти листочки, щоб зменшити випаровування. Юні натуралісти разом з викладачами висаджують дерева вже тиждень. У саду гуртка вже красується ліщина, вишня та персики. Юні садоводи підкреслюють, головне – правильно розрахувати відстань між деревами, аби кожному було вдосталь сонячного світла. А це в нас горіх, воно також теплолюбиве дерево. А ми його також саджали недавно, десь приблизно неділю назад. Як ви бачите, воно зараз також виглядає не дуже, але восени воно пустить перші гарні зелені листочки. Керівниця гуртка пані Галина не може натішитися своїми підопічними та їхнім бажанням дбати про навколишнє середовище. Бо окрім висадки зелених насаджень, діти із задоволенням ходять в екологічні експедиції. На цьому гуртку ми досліджуємо наш навколишній світ, а саме наше селище Таганське. Ми ходимо з дітями в природу, досліджуємо водойми, ґрунти, також вигощуємо на ділянках лікарські рослини. Взагалі, в цілому ми дбаємо про нашу природу і прищеплюємо любов до рідного краю. Зараз у нас проходить всеукраїнська акція озеленення, на якій ми також приймаємо участь. 14-річна Валерія вже майже 5 років відвідує гурток та захоплюється висадженням зелених насаджень. Зізнається, з нетерпінням чекає акції з висадки дерев, що пройде у Дніпрі. Переконана, озеленення міста – це вагомий внесок у покращення екологічного стану всієї планети. Я дуже чекаю цієї акції, вже чешуться руки і хочеться скоріше посадити більше дерев. Тому що дорослі, які були до нас, не дуже піклувалися про середовище, екологію, а ми, молоде покоління, яке нам жити у цьому віці, ну і взагалі жити на цій планеті, повинні піклуватися і нести у собі якусь певну мету, і висадка дерев – це маленький шаг у більше. Дніпро долучиться до всеукраїнської акції з озеленення 17 жовтня. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».